Мы на катке, сегодня празднуем день рождения. І маму дуже теж вручили наші дорогі інструкторки Алу. Вітаємо. 100 лет. 100 лет. І вам вихода. Але Вася чекає вже другу честь. Але Вася чекає вже другу честь. Розказуємо. Ну, ми вже согрілись, катаємося, ми дуже швидко. От Вася взагалі молодець. Вася, що ти катаєшся?